20:25 на студійному годиннику. Я, Альвіна Сідбулаєва, разом з колегами продовжимо тримати вас в курсі всіх подій. А наша кореспондентка Мілена Амеді з самого ранку працює у Верховній Раді. Її наживо будемо долучати до ефіру. Почуємо коментарі народних депутатів України у питанні зняття недоторканності та скорочення кількості депутатів. Та чи очікувати узурпації влади від президента? Робить АТР гучніше, нам є про що розповісти. Депутатську недоторканність знято. За проголосували всі фракції, окрім однієї. Нардепи бідкаються. Мовляв, президент узурпує владу. Їх стане менше. Парламент готується до скорочення. І наш гість Ігор Грусь, народний депутат, група «За майбутнє». Вітаємо вас в нашій студії. І, як я вже сказала, Мілена Амеді працює з самого ранку в Верховній Раді. І зараз долучаємо її до наживо. З нами Мілена. Салям алейкум, Альвіна. От буквально розкажи, що відбувається зараз там? Закінчилося засідання. І зараз готуємося до брифінгу Разумкова, спікера Ради. Отже, надзвичайно плідний день сьогодні був у народних депутатів. 7 законопроєктів будуть відправлені до Конституційного суду на розгляд. Депутатів позбавили недоторканності нарешті. Отже, також заплановано те, що парламент позбавлять не тільки, точніше, скорочать кількість народних депутатів до 300, українцям надали право законодавчої ініціативи. І зауважу, що «Слуга народу», ця сама партія, сьогодні голосувала одноголосно і після прийняття кожного рішення аплодувала. Чого не скажу про опозицію, тому що після кожного голосування вони висловлювали своє незадоволення і казали, що не можна так швидко приймати закони, тому що вони потребують доопрацювань. Тож, скажу також, що більшість, звісно, задоволена, але через те, що саме «Слуга народу» склала монобільшість. ОПЗЖ, наприклад, вже готує свої претензії щодо прийнятих законів. Ну, а вже завтра депутати відправляться до депутатських груп і працюватимуть до самої п'ятниці. Також анонсували, що наступне засідання відбудеться вже 10 вересня. Ельвіна. Дуже дякуємо вам. Мілена Амеді була з нами протягом доби, з самого ранку, і плідно працювали, включалися для наших ефірів і розказували, що відбувається у Верховній Раді. А ось напередодні голосування за зняття депутатської недоторканності президент Зеленський сьогодні сказав нардепам, що купол Верховної Ради не схованка від кримінальної відповідальності. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичні рішення, за голосування чи будь-які політичні і публічні виступи. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Вибачте, але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Це законодавчий орган державної влади, це парламент, а не Маліна, де можна 5 років ховатись під куполом. І народні депутати проголосували за законопроєкт про зняття депутатської недоторканності в цілому. За проголосували 373 депутати. Давайте подивимося, як це було. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. "Слуга
народу» – 252, «Опозиційна платформа» – 0, «Європейська солідарність» – 24, «Батьківщина» – 23, «За майбутнє» – 22, «Голос» – 19, позафракційні – 33. Я всім дуже дякую, колеги. Ось так відбувалося сьогодні. І, пане Ігор, скажіть, будь ласка, як вам відчувається зараз вже доторканим? Ну, власне, недоторканність буде повністю знята з 1 січня 2020 року. Тобто, Але вже є підготовка така. Ви знаєте, ну, я як людина, яка працювала перед Верховною Радою в органах місцевої влади, тобто я був тричі депутатом місцевої влади, ми не мали недоторканність. Ну, нормально, тобто ми повинні розуміти, що в переважній більшості бізнесмени, олігархи чи представники олігархії ховалися за, власне, недоторканністю в парламенті. Люди, які займаються політикою, люди, які займаються активною там позицією громадською і так далі, ну, власне, політичною, депутатською, їм боятися, як на мене, немає чого. Єдиний момент, без сумніву, що будь-яка влада, в руках якої правоохоронні структури, ну, може зловживати цим. Ну, наприклад, ви повинні розуміти, що депутат, до якого звертається, от я, зокрема, він, ну, часом змушений йти на такі жорсткі дії, там, якщо там, не знаю, вивозять ліс, там, пісок, там, легальний видобуток бурштину, якісь інші правопорушення, коли правоохоронна система бездіє, ну, є різні методи, да? Там десь дорога перекривається, десь інші речі. Тобто тут така тонка історія, але я погоджуюсь, що якщо вчиняється кримінальний злочин, так, про який говорив Зеленський, очевидно, всі повинні бути рівні перед законом. Але ми бачили на голосуванні, що «Опозиційна платформа за життя» взагалі не прийняла участь, так скажімо. І як вважаєте, чому вони так діють? Взагалі опозиція в опозиції, скажімо так. Ну, по-перше, мені здається, що вони, їхні лідери, бояться справедливих дій правоохоронної системи по відношенню до себе. Тому що є маса інформації, так, і той ж самий Зеленський заявив оце в інтерв'ю по 100 днях, так, на посаді, про те, що є питання до фінансування цієї політичної сили, фінансування медіа, якими вони якби управляють, інші моменти. Власне, робота на Російську Федерацію, на спецслужби і не тільки окремих представників. Тому, власне, я думаю, що це зупинило. Перепрошуємо. І зараз вже на прямому зв'язку керівниця Верховної Ради Дмитро Разумков дає прес-конференцію і долучаємо прямий ефір. Скликання зняла депутатську недоторканність. І я впевнений, що щонайменш цим вона вже війшла в історію українського парламентаризму. Тому я сподіваюся, що і в подальшому народні депутати цього скликання будуть працювати плідно, будуть працювати ефективно та будуть працювати виключно на інтереси українського народу, а не на власні політичні, економічні або олігархічні. Тому я ще раз всім дякую і впевнений, що це наша спільна перемога. Дякую. Давайте, мабуть, питання, так буде швидше і коректніше. Володимирович, хочете сказати? Да, шановні журналісти, шановні громадяни України, сьогодні дійсно історичний день. Українська Верховна Рада створила те, чого від неї чекали дуже багато років. Верховна Рада дійсно внесла зміни до статті 80 Конституції України, з якої вилучила касту недоторканних в українському суспільстві. Народні депутати України з 1 січня 2020 року будуть мати такий самий правовий статус, фактично, як громадяни України, за одним виключенням. Вони не нестимуть юридичної відповідальності за висловлювання в парламенті і за результати голосування. Тобто говорити про якісь політичні аспекти цього сьогоднішнього рішення жодних підстав немає. Дякую. До вас є запитання. Будь ласка, телеканал ЗІК, Андрій Лащ. Так, пане Дмитро, до вас запитання. Добрий вечір. У частини депутатів деяких викликає от занепокоєння закріплення контролю за силовим блоком, президентом. Чи відпрацьовуєте ви якусь систему противаг, так, щоб не допустити авторитаризму? Да, давайте все буде працювати в рамках законодавства, і тоді не треба, щоб були якісь противаги. Якщо ми з вами будемо захищені законами, які будуть прийматися Верховною Радою України, то я впевнений, що це буде баланс між гілками влади, захищеність. І я не впевнений, що навіть буде такі питання підійматись в суспільстві. І в політикумі так само. Будь ласка, телеканал «Наш», Даша Філоненко.
Так, доброго дня. У мене два питання. Перше, чому саме Верховна Рада прийняла проект закону, який потім вже став законом, саме авторства Петра Порошенка? Тому що це був найшвидший шлях зробити так, щоб народні депутати нарешті стали такими ж, як і всі інші громадяни нашої держави, рівними перед законом. Ми могли піти іншим шляхом, але це зайняло б приблизно рік, а може й більше. Ми вважаємо, що тут не стільки принципово, хто є творцем цього закону, хто його написав і подав, а тут принципово, хто його прийняв. І його прийняла саме Верховна Рада 9-го скликання. Чому це не зробили у 8-му скликанні? Я думаю, що це питання не до нас. А нам було важливо, щоб ми не затягували з цією подією, і ми приклали максимум зусиль для того, щоб це зробити швидко. Я впевнений, що це наше велике досягнення. Наше спільне, в тому числі і з вами. Так, і друге питання, повертаючись до Верховної Ради 8-го скликання, вона тричі намагалася, якщо мені не зраджує пам'ять, проголосувати за зняття недоторканності. Цього не відбулося, але недоторканність знімалася з окремих народних обранців, можна згадати там, наприклад, Бурштинову справу, але потім по факту доказову базу, так, і результати не показували саме правоохоронці. Чи може бути так, що ситуація повторюється і зараз? Дивіться, тут же ми ж з вами не знімали презумпцію невинуватості. Ми з вами говоримо про те, що народні депутати нарешті з 2020 року стануть рівними перед законом, як журналісти, як будь-хто в цій державі. І це дуже важливо. Це обіцяли всі політичні сили. І ви бачили, з якими потугами деякі з політичних сил підходили до цього питання. І їм було важко віддавати свої голоси за таке рішення. Але, на щастя, ми отримали той результат, який отримали. Дякую. Будь ласка, Василь Саф'янюк, телеканал ICTV. Добрий вечір. Добрий вечір. Сьогодні такий великий конституційний день, стільки змін. А можете більш докладніше по самому регламенту, по процедурі? Коли очікувати, що їх може парламент розглядати у сесійній залі? Всі ті 7 інших змін. Дивіться, сьогодні були прийняті рішення щодо направлення 7 законопроєктів до Конституційного суду України. Він їх буде розглядати, і вже після цього ми зможемо повернутися до розгляду цих питань. Але я додам ще слово Федору Володимировичу, я думаю, що він ще доповнить. Я хочу звернути увагу шановних журналістів і громадян України на те, що сьогодні Верховна Рада України законопроекти про внесення змін до Конституції України не розглядала. Верховна Рада розглядала виключно питання про внесення законопроектів про внесення змін до Конституції України до порядку денного сесії і про направлення їх до Конституційного суду на отримання висновку на їх відповідність Конституції України. За Конституцією Верховна Рада України має право розглядати законопроекти виключно після отримання висновку Конституційного суду України. Іншими словами, говорити про якісь порушення конституційної процедури розгляду, ухвалення, набрання чинності законами на сьогоднішній день немає жодних правових підстав, тому що ми ще до розгляду законопроєктів не приступали. Ми їх почнемо розглядати, і Конституційний суд буде оцінювати на предмет відповідності процедури виключно після отримання висновку Конституційного суду України. Це імперативна пряма норма Конституції. Що стосується змісту законопроєктів, то ви їх всі чули. Якщо потрібно пояснення, ми можемо пояснити. А по часу це можна спрогнозувати? По часу можна спрогнозувати наступним чином. За підписом Голови Верховної Ради України ці законопроекти йдуть на розгляд Конституційного суду України. Далі в Конституційного суду України є місяць-два місяці для того, щоб їх розглянути. Після того, як Конституційний суд розгляне ці законопроекти і надасть висновок про їх відповідність вимогам статей 156-157 Конституції України, Верховна Рада зможе їх попередньо схвалити більшістю. Ми сподіваємося, що це відбудеться на цій черговій сесії, яка відкрилася сьогодні, а на наступній черговій сесії, яка відкриється 1 вівторка лютого 2020 року, Верховна Рада України зможе їх схвалити повністю, якщо за це проголосує 300 і більше голосів народних депутатів. Є запитання від 5 каналу.
Леся Головата, «П'ятий канал». У мене теж питання будуть стосуватися регламенту. Зокрема, чому саме такий був поспіх сьогодні ухвалити всі законодавчі ініціативи президента? Адже неодноразово говорилося про те, що процедура є порушена. Зокрема, комітет засідав у міжсесійний період. Окрім того, не було виділено 2 тижні на подачу альтернативних законопроєктів. Як ви вважаєте, чи може це стати підставою для оскарження в Конституційному суді? Я особисто вважаю, що це не може стати підставою. Це моя особиста позиція. Поясню чому. Перше, комітет дійсно збирався, але це відповідає регламенту Верховної Ради України. Це перше. Друге, він збирався на вимогу народних депутатів України, які входять до складу цього комітету, а саме 14 народних депутатів звернулись до голови комітету провести таке засідання. Це відповідає регламентним нормам. Це перше. Друге, якщо ми з вами говоримо про альтернативні, то ми розуміємо, що вони можуть бути, і в наших колег є таке право, 150 підписів, і альтернативний законопроект може розглядатись. І не буде направлений... А 2 тижні виділені законом на подачу альтернативних Дивіться, в нас 150 підписів, альтернативні можуть бути направлені, так само розглянуті та направлені до Конституційного суду України. Якщо наші колеги забажають і якщо вони зможуть зібрати 150 підписів. Тут треба згадати, що нас на першій сесії, яка відбулася 29-30, було прийнято по кожному законопроекті рішення про те, що для альтернативних законопроектів скорочена процедура. Це перше. Друге, якщо поступлять альтернативні законопроекти, то Верховна Рада України, як сказав голова Верховної Ради, також може прийняти рішення про їх направлення до Конституційного суду України. Жодна норма закону України про регламент не забороняє нам розглянути це питання після того, як ці альтернативні законопроекти поступлять. Друге питання у мене стосується індемнітету. Поясніть, будь ласка, чи він поширюється виключно на приміщення парламенту і відтак засідання в комітетах, чи на, наприклад, мітинги, акції, будь-які вуличні? Дивіться, я не пригадаю жодного випадку, коли народні депутати притягались, так само, як і багато інших наших політиків, притягались до відповідальності за позицію. Частіше за все це було пов'язано з корупційними схемами, з іншими скандалами. На жаль, колеги про це сьогодні ваші говорили, про те, що знімалась депутатська недоторканність, але вона після цього справи в судах або справи на етапі підготовки правоохоронними органами, вони розвалювались. Це теж відповідає дійсності. Я сподіваюся, що незабаром все ж таки правоохоронні органи будуть розслідувати якісно, але в межах діючого законодавства. Так само і суди будуть приймати правосудні рішення. Якщо ми повертаємось до питання недоторканності, то дивіться, у народних депутатів вона була, у журналістів, я завжди казав, її не було ніколи. Але ефективності від роботи дуже часто було більше саме у вас, ніж у них. І тому я сподіваюся, що я впевнений, що зняття істотно не повпливає на їх ефективну роботу або на їх захищеність від українського правосуддя. Дякую. Ще одне і останнє запитання від І телеканалу. ось ми почули наш брифінг з Верховної Ради, а саме спікера парламенту Дмитра Разумкова. І, пане Ігоре, що ви думаєте щодо брифінгу? Є зауваження у вас, чи погодитесь? Ні, я знаю про те, що опозиційна платформа «За життя» готує свою подання до Конституційного суду. Дійсно, є питання з приводу дотримання норм. Я розумію, що жителів країни, громадян, мало хвилюють там формальні речі, але все-таки оця дискусія триває. Чи міг комітет вчора провести своє засідання і погодити зміни до Конституції в контексті недоторканності? Чи мав би це він сьогодні зробити? Як на мене, я розумію про те, що є формальні причини, але сподіваюся, що вже буде жирна крапка поставлена за недоторканністю, і ми до цього повертатися не будемо. Хоча, як на мене, треба спілкуватися і дивитися щодо все-таки певних гарантій народним депутатам за політичну позицію. Не тільки в парламенті, але й в цілому. Але життя покаже. Пан Дмитро Разумков вважає, що таких не буде підстав. Тут можна дискутувати, і є різні роду і помста, і правоохоронців, і не тільки.
Ну, побачимо, як воно буде далі розвиватися. Ми живемо, будуємо громадянське суспільство, активні ЗМІ. Я думаю, що оминути там якісь зловживання ніхто не зможе, це буде публічно. І поговоримо щодо кількості депутатів. Ось Рада направила до Конституційного суду законопроект про скорочення кількості нардепів до 300. Напередодні народний депутат фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко подав законопроект про скорочення складу парламенту до 95 депутатів. Чому? Про пряму мову. Це реакція на абсурдну пропозицію про зменшення кількості до 300, бо я не розумію, звідки взялося число 300. Я пропоную тоді, щоб вже скоротити до 95, щоб Верховна Рада вже остаточно перетворилася на квартал 95. Це буде така приємна і зручна для Володимира Олександровича Зеленського цифра. А ось на таку ініціативу відреагувала вже представниця фракції «Слуга народу» Ірина Верещук в ефірі телеканалу АТР. Мені видається, пан Гончаренко дуже хоче приміряти лаври або амплуа, яке так часто і густо використовує пан Жириновський в Державній Думі Росії, але він помилився країнами, помилився державами, помилився народом, який дивиться на все це. Перетворювати на фарс абсолютно нормальні речі, які потребують дискусії, обговорення. Я не вважаю за потрібне обговорювати, власне, скорочення чи пропозиції пана Гончаренка. Пане Ігор, як вважаєте, скільки має бути депутатів у Верховній Раді? Ну, сьогодні задавали питання, звідки виникла цифра 300. Ну, ви розумієте, логіка, яка була запропонована про те, що кількість громадян, кількість виборців, без сумніву, з 91-го року по 19-й зменшилась, очевидно. І ми тільки можемо здогадуватись, так, скільки офіційно проживає сьогодні в країні українців. Власне, перепису не було, хоча прем'єр новообраний оголосив про те, що ще в цьому році він може бути проведений. Але, 300 так 300. Тобто є запит суспільства на таке, і відповідно, я думаю, буквально секундочку, ми зараз продовжимо. І ось ми теж порахували щодо пропорції депутатів, проте в Україні не найбільша кількість членів парламенту. Давайте подивимося, як країна обігнала Україну, саме які країни обігнали Україну і кількістю нардепів. Велика національна асамблея Туреччини налічує 550 депутатів, а населення там чи не вдвічі більше за українське. Найбільш населена країна Європи – Німеччина, понад 89 мільйонів жителів, має в Бундестазі 631 депутата. США, де живе понад 300 мільйонів, має палату представників із 435 депутатів, ще є 100 сенаторів. Україна ж із 42-мільйонним населенням має 450 депутатів Верховної Ради. Ось ми порівняли з іншими країнами, і, пане Ігоре, продовжимо тему щодо кількості депутатів. Я особисто трагедії не бачу. Є запит суспільства, це така формальна річ, так, тобто нашого там, як багато хто каже, значить, цих там тримати політичних дармоїдів і так далі, хоча це, звичайно, не завжди так, хоча є дармоїди серед депутатів парламенту, завжди були. Але я в цьому не бачу проблеми. Я бачу проблему в іншому. В цьому ж конституційному поданні йдеться про нову систему виборів. Мешканці країни, ваші глядачі повинні знати про те, що прийнятий в минулому скликанні закон про відкриті списки, він переданий на підпис президента. Натомість сьогодні партія «Слуга народу» запропонувала зміни до Конституції, де написала закріпити пропорційну систему виборів. Крапка. Що таке пропорційна система, а там не пояснено, що мається на увазі, але в цілому ми мусимо пам'ятати 2006-2007 рік. Тобто мажоритарки немає, округів немає, є суто партійні списки. Тобто політична партія обирає список і за нього голосують люди. Представника ні по мажоритарному округу, як було до цього 50 на 50, так, змішана система, ні за відкритими списки, де люди регулюють депутатів, так би мовити, яких обирають, ця система не передбачає. Як на мене, це більша трагедія для країни, тому що ми повертаємося в, як на мене, не дуже добре минуле. Коли
фактично лідер партії чи група лідерів може набрати в список прохідної партії, так? Вибачте, конюхів, коханок, водіїв, масажистів і так далі. Ми це все бачили. Згадайте, 2006-2007 рік, партія регіонів. Тобто, яка б не була негативна історія з мажоритарною системою, все-таки люди обирали свого депутата в окрузі. Якого знали і за його події. Якщо вона нам не подобається, мажоритарна система, рудимент, відкидаємо. Фактично, декілька років громадянське суспільство вимагало від минулого скликання прийняти законопроект про відкриті списки. Дуже важко, 4500 поправок пройшли, але прийняли. І на сьогодні ні з того, ні з цього цей законопроект, я розумію, не буде підписаний президентом, хоча він про це не сказав. Вноситься зовсім інша система. Ну, мені прикро, і проблема в тому, що ці дві позиції об'єднали в одній зміні. Тобто і 300 депутатів, і нова система виборів, але в одній пропозиції. Тому, наприклад, я не голосував. Якби це було розділено, я би проголосував за 300 депутатів, але жодним чином не відходження від системи відкритих списків. Я думаю, що наші європейські колеги, американські колеги, громадянське суспільство в Україні, я думаю, багато громадян будуть протестувати проти того, аби не вводили систему пропорційних списків, закритих списків. А ось Ярослав Юрчишин від «Голосу» заявив, що президент перебирає на себе повноваження Кабміну. Насправді, ці всі речі можна було би проговорювати, якби в додаток ішов перелік органів, а в ідеалі ще й перелік законів, які би регулювали діяльність цих органів. За інших умов це, насправді, дещо попахує узурпацією влади. Зрештою, президент у нас, тобто виконавчим органом влади, сфера регулювання – це більше віддання Кабінету міністрів. Дивно, коли, власне, Кабінет повністю створений силами однієї політичної сили, а повноваження Кабінету поступово притягаються президентом, чим руйнується, власне, баланс зважувань і противаг, що є основою демократії. А ось народний депутат від «Батьківщини» Іван Крулько не вбачає в цьому законопроекті передумов для узурпації влади. Про це він сказав в ефірі АТР. Власне, президент і так призначав цих осіб після відповідного конкурсу і кандидатур, які йому подавалися. Тому прямої узурпації влади я тут не бачу, але вважаю, що та система, яка існувала, коли президент міг призначати голів відповідно ДБР і НАБУ, вона була достатньою в нинішніх умовах для того, щоб президент Зеленський міг реалізувати свої повноваження. Пане Ігоре, чи не боїтеся ви узурпації влади? Наразі не боюся, але я думаю, що розвиток подій дає можливість на узурпацію влади безпосередньо команді Зеленського і «Слузі народу». Тому що в нашій країні виходить так, що усі владні структури, вони наповнені представниками однієї політичної сили. Більше того, кожен комітет парламенту, кожен, так вибудована система, щоб там була більшість від «Слуги народу». Тому що, візьміть, у нас в парламенті, здається, 423 депутати, а в «Слуги народу» 254. Це трошки більше, ніж половина, да? Тобто ще 40... Більше 50%. Так, але 40% це є інші депутати. Але разом з тим, в кожному комітеті, більшість за політичною партією «Слуга народу». Як на мене, треба дійсно противаги давати і опозиції, висловлюватися, все інше, тому що якщо люди чи керівники «Слуги народу», чи керівники держави не будуть зловживати, а це тонка лінія, так, тонка грань, питань немає. Але якщо такі зловживання будуть, а цим грішила будь-яка влада з початку незалежності, без сумніву, це ситуація нездорова, тим більше, що на вимогу громадськості недоторканність забирають фактично ще багато інших речей. Якщо ми порахуємо, коли це можна бути, ймовірність тих подій ми побачимо ще, на ваш погляд? Яких саме? Щодо узурпації. Я не можу спрогнозувати, я вважаю, сподіваюся, що цього не буде в принципі. Але, ще раз скажу, громадянське суспільство в Україні, особливо за останні 5 років, воно настільки активне, зокрема засоби масової інформації, опозиційні депутати, хоча я себе не належу
не відношу до опозиційних депутатів. Ми без сумніву будемо про це говорити відкрито, публічно, звертати увагу на будь-який такий випадок. Якщо їх не буде, проблем не буде. Ігор Гузь, народний депутат, група «За майбутнє». Дякуємо, що були Дякую з нами. А далі ефір телеканалу АТР продовжують Прайм Ференс. В гостях Ігор Соболєв, народний депутат 8-го скликання. А я нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру ви можете передивлятися на нашому YouTube-каналі АТР. Довіряють церкві, армії і волонтерам, так, в Україні.